Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні Кабінет міністрів України запровадив карантин в Україні з 12 березня по 3 квітня. А з сьогоднішнього дня, з 11 березня, в Тернополі заборонили проводити масові заходи в приміщеннях. Таке рішення прийняли під час засідання оперативного штабу протидії коронавірусу. Рішення оперативного штабу Тернопільської міської ради не передбачало призупинення навчання у закладах освіти. Втім, рішення Кабінету міністрів України рекомендувало призупинити навчання в закладах освіти, дитсадках та вищих навчальних закладах. Ну і, власне, сьогодні, після засідання Кабінету міністрів України, близько 6-ї години вечора управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації видали указ про призупинення освітнього процесу у закладах дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти та вищої освіти на території області. Детальніше дивимося далі у сюжеті. За призупинення навчання в усіх навчальних закладах області 33 члени комісії проголосували одноголосно. Рішення зачитав начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лєвінський. Основні тези, які були прийняті на комісії. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області призупинити освітній процес у закладах освіти області. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області, директорам закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти та закладів освіти обласної комунальної власності Тернопільської обласної ради призупинити освітній процес у закладах дошкільної, позашкільної, загальної, середньої освіти, професійної, професійно-технічної та вищої освіти на територіях області терміном до 03.04.2020 року включно. Тимчасово призупинити проведення масових заходів на відповідній території. Термін до 03.04.2020 року включно. Це практично остаточне рішення. Ми ще чекаємо постанову Кабінету міністрів, яке сьогодні було засідання Кабінету міністрів, і ця постанова має бути відповідною або сьогодні, або завтра вона буде вже в засобах інформації, і ми будемо також реагувати на цю постанову. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Тут навчається 719 дітей. Сьогодні відсутні 47 учнів, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Ольга Ензельт. За її словами, з листопада минулого року моніторять відвідуваність дітей, зокрема, відсутність в школі через хворобу. Каже, на сьогодні причин призупиняти навчання у їхній школі немає. На цю хвилину у нас стабільний показник, який характерний для цієї пори року упродовж декількох років. У нас десь так 40-50 учнів в цей час відсутні за хворобою. На нашу думку, наразі це не потрібний карантин в цю хвилину. Що буде до завтра, до післязавтра, це важко сказати. В українській гімназії у 3 класі навчається син Мирослави Пігур. Жінка каже, підтримує обмеження навчального процесу. Ми знаємо, в якому стані наша медицина, тому я вважаю, що здоров'я і життя кожної дитини дорожче. Можна проводити онлайн-навчання. В вищих навчальних закладах є так звані також мудли. Я не думаю, що це буде проблематично, оскільки моя дитина – це вже середній шкільний вік, він буде зайнятий читанням. А це тернопільський дитсадок номер 25, що на вулиці Академіка Горбачевського. Його відвідують 380 дітей, розповіла завідувачка закладу Наталія Немировська. Відвідування нормальне, стабільне для цієї пори року, коли деякі дітки хворіють на ГРВІ. Всі карантинні засоби, ще починаючи з січня місяця, згідно наказу управління освіти і науки по грипу, прийом дітей проводиться з вимірюванням температури, оглядом зіви. Цей садочок відвідує молодший син Наталії Чайки – Святослав. Ну, двояко, тому що дітей нема де дівати, в принципі, з одної сторони. З другої сторони, дітям треба де потім відробляти, теж їх нема куди дівати. Ну, ні так, я навіть не знаю. Ясне діло, що це неприємна ситуація, тому що стосується здоров'я наших дітей. Не знаю, двоє дітей, значить, старший сидить з молодшим, одне. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, у деяких школах навчання відбуватиметься дистанційно. Діти будуть отримувати завдання від вчителів онлайн. Це трошки легше, це може відбуватися дистанційно, так, де можуть здійснювати
ведення уроків онлайн, де діти можуть підключатися до єдиної мережі і слухати те, що говорить вчитель. У сільській місцевості це буде трішки складніше, але ми разом з тим маємо розуміти, що сільська місцевість більш компактна, і на її території вчитель може чи індивідуально працювати з тими дітьми, якими необхідно. Обмеження навчання зможе знизити інтенсивність поширення коронавірусу, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Левова частка випадків коронавірусної інфекції 80 протікають в легких та стертих формах. Це означає, що ці люди за медичною допомогою звертатися не будуть. І ніяка коронавірусна інфекція у них діагностована не буде. Але вони більш небезпечні як джерела інфекції, аніж ті люди, стосовно яких будуть вживатися певні заходи – санітарні та медичні. Тому, на превеликий жаль, треба розуміти, що циркуляція і поширення коронавірусної інфекції, в тому числі на території України, це абсолютно можливо. Детальніше про обмежувальні заходи та готовність лікарень говоримо у нашій програмі. Поруч зі мною Марія Павєлєва, заступниця генерального директора Тернопільського обласного центру громадського здоров'я. Кажу вам доброго вечора. Та Василь Данчак, начальник відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, які місцеві ради, окрім Тернопільської міської ради, прийняли рішення про обмежувальні заходи? І вже після того, як Кабмін сьогодні прийняв рішення про карантин, чи потрібні такі обмежувальні заходи на місцевому рівні, чи в принципі це вже обмеження заходів так там, де багато людей по всій Україні, і таких рішень не потрібно? Ну, станом на сьогодні можемо сказати, що тільки вчора це оперативний штаб засідав у місті Тернополі, і відповідно такі заходи були прийняті лише у місті Тернополі. Тобто, на сьогоднішній день. І, в принципі, наразі таких рішень від місцевих органів так, влади вже не потрібно. Поки що таких рішень і не було на місцях. Ну, враховуючи, мабуть, те, що все ж таки місто Тернопіль – це обласний центр, відповідно, сюди стікається дуже багато людей. І, крім того, з врахуванням того, що все ж таки заклади міста Тернополя, вони визначені як госпітальні бази, як для мешканців міста, міської громади, так і все ж таки для мешканців області. Тобто до обласного центру, до Тернопіля так. Особлива увага, тому... Ну, звичайно. Таке рішення приймали на оперативному штабі вчора у Тернопільській міській раді. Пане Василю, скажіть, будь ласка, власне, обмеження яких заходів буде відбуватися у Тернополі? Чи це стосується лише комунальних, державних, чи також і приватних? Дійсно, вчора відбулося засідання оперативного штабу для координації дій щодо запобігання поширення коронавірусної інфекції під головуванням міського голови Сергія Надала. І, власне, відбулося не тільки засідання штабу, а й засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки. І було запроваджено ряд заходів, обмежувальних заходів. Зокрема, перше, в зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції, заборонити на території Тернопільської міської територіальної громади проведення масових заходів у закритих приміщеннях. Мова йде про театри, кінотеатри, заклади дозвілля, які носять не обов'язковий характер, а також максимально обмежити на відкритих місцевостях масові заходи. Якщо говорити про жителів міста Тернополя і також Тернопільської міської громади, теж прийнято ряд заходів, а зокрема, якомога менше користуватися громадським транспортом для громадян віком більше 65 років проводити самообмеження і, ну, скажімо, не знаходитися в місцях масового скупчення людей і тільки по нагальних потребах користуватися також громадським транспортом. Ну, власне, додам, що сьогодні на прес-конференції і прем'єр-міністр України сказав про такі обмежувальні заходи. Там йшлося про те, що заборонені скупчення людей, де більше, ніж 200 людей, і, власне, ігнорування обмеження таких заходів буде каратися адміністративним, так, напевно, адміністративним стягненням згідно із законодавства України. Власне, про громадський транспорт, знаю, що серед рішення оперативного штабу було рішення про дезінфекцію громадського транспорту. Сьогодні наші колеги побували на цьому процесі, побачили, як це відбувається. Давайте подивимося і ми. –
Це депо «Тернопіль Електротранс» у гаражному приміщенні дезінфікують тролейбус, що курсує за маршрутом номер 11. Прибиральниця Марія Постолотій в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власні кошти, розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. За його словами, розводять його самостійно – 27 грамів на 10 літрів води. Богдан Бурий каже, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. Збільшили кількість дезінфекцій, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу 3 березня. За словами Богдана Бурого, знезаражують тричі на день, коли транспорт заїжджає на мийку, на перерву та під час техогляду. У Тернопіль Електротрансі зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують всі. Пані Марія, чи покращилася готовність області до можливого проникнення коронавірусу до нашої області, власне, чи закуплені якісь препарати, обладнання, засоби захисту? Ну, якщо говорити про заклади охорони здоров'я на територіях, то мова йде більше про засоби захисту, індивідуального захисту. Скажімо так, ця ситуація моніториться щотижнево. Тобто на одиничні, спорадичні випадки захворювання все ж таки є. Ну, згідно наших всіх алгоритмів, які розроблені на території області, все рівно пацієнт з підозрою на ймовірний, можливий випадок, все рівно він має бути транспортований бригадою швидкої допомоги до лікувального закладу міста Тернополь. Якщо це доросла лікарня швидкої допомоги, якщо це дитина, лікарня, міська дитяча лікарня, інфекційне відділення. Експрес-тестів ще немає в нас в області. До Києва везуть результати. Дивіться, експрес-тести мається на увазі, якщо швидкі тести ми маємо тільки на грип А і Б. Відповідно, в лікувальних закладах вони є. Швидкі тести, які на сьогодні вже чули ми таку інформацію про те, що на коронавірус швидкі тести, вони тільки з'явилися в місті Києві. Я бачу, що звітувався мер Кличко про те, що там 1000 тестів закуплено. Поки що на наших територіях швидких тестів немає. Що стосується тест-систем, відповідно для проведення ідентифікації збудника на коронавірус, такі тест-системи є лише на сьогоднішній день у Центрі громадського здоров'я. Ну, відповідно, в принципі, лабораторний центр планував, що при можливості, відповідно, можна було би їх закупити, ну, враховуючи те, що все ж таки якісь підозри є, з метою швидкого реагування на ситуацію. Але поки що, на жаль, область не має. І ми працюємо по такому алгоритму, як і працює вся Україна. Перше, ми визначаємо, чи це є грип А, грип Б. Якщо є позитивні знахідки, далі ми припиняємо роботу. Якщо є знахідки негативні, відповідно, далі матеріал поступає вже безпосередньо до Центру громадського здоров'я. Саме зараз, сьогодні, наразі є якісь підозри, так, і, можливо, тобто, якісь лабораторні аналізи проводити? Ну, звичайно, що, як ми бачимо, і вся Україна, Центр громадського здоров'я інформував про те, що 41 випадок підозри був в цілому в Україні, і, відповідно, наша область також мала підозри. Ми також працювали і продовжуємо працювати, тому що в цьому механізмі задіяно дуже багато структур, і все це як велике колесо, і кожна структура має певний часток роботи. І всі ми працюємо злагоджено для того, щоб ми своєчасно при ймовірному випадку своєчасно інформували, ізолювали хворого, доставили до лікувального закладу, щоб матеріал своєчасно був доставлений до вірусологічної лабораторії, лабораторного центру. І незважаючи часом на пізню годину, люди працюють для того, щоб ми отримали результат, і тоді вже бачили, далі ми працюємо чи припиняємо свої дії. Все-таки опорною лікарнею єдиною залишається Тернопільська, так? Ну, два лікувальних заклади Тернополя. Можливо, якщо б пацієнт звернувся в лікувальні заклади, наприклад, області, тому що ми, звичайно, не можемо виключити такої ймовірності, можливо, щоб там була просто тимчасова ізоляція, поки не уладнаються всі питання щодо транспортування і, відповідно, госпіталізації хворого у безпосередні заклади. Тобто можливість ізоляції в районних лікарнях? Так, тимчасово, все рівно там, де, звичайно, є або інфекційні відділення, або, ну, є просто розроблені певні алгоритми,
дій. І, відповідно, медики відпрацьовували вже ці алгоритми дій. І, відповідно, все рівно, як виникає якась ситуація, інформуються експерти управління охорони здоров'я. Тобто є багато дуже задіяних фахівців, які таким чином опрацьовують цю інформацію і тоді вже дають хід діям, чи потрібно госпіталізовувати, чи є це дійсно такий випадок, чи, можливо, в деяких випадках потрібна самоізоляція тих осіб, які приїхали, наприклад, за кордону і, відповідно, на 14 днів можуть перебувати в домашніх умовах на самоізоляції. Власне, знаємо, що вчора в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні встановили 6 редукторів у боксах та у палаті інтенсивної терапії з киснем. Це за словами директора лікарні Ярослава Чайківського. Він нам розповів. Давайте подивимося, як вони виглядають. Це шафа для зберігання кисневих балонів. Ось по цьому киснепроводу транспортується кисень до палат. За словами директора Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, систему подачі кисню монтували 3 дні працівники фірми-підрядника зі Львова. Система подачі кисню, вона використовується в тих випадках, коли у хворих з коронавірусом розвивається пневмонія. Важка форма, і коли хворі не можуть самостійно дихати, вони потребують допоміжної вентиляції легень з подачею кисню. В інфекційному відділенні встановили 6 редукторів у боксах та у палаті інтенсивної терапії, розповідає Ярослав Чайківський. За його словами, обладнання регулює тиск кисню в системі і допомагає забезпечувати хворого штучною вентиляцією легень. Якщо у хворого буде підозра на коронавірус, він буде госпіталізований саме у ці боксовані палати інфекційного відділення, які вже готові повністю до прийому хворих із коронавірусом. Щодо ймовірності поширення вірусу та забезпеченості масками, маємо наступну інформацію із засідання оперативного штабу в міській раді, яке відбувалося вчора. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, на Тернопільщині були 2 підозри на коронавірус, але вони не підтвердилися. У хворих виявили грип типу Б. Ситуація ускладнюється тим, що все це накладається на сезонну епідемію грипу, яка триває. Це сезонна епідемія середньої інтенсивності. Станом на сьогодні перехворіло 8,1% населення. І в останні дні захворюваність дещо почала зростати. Чому в області незначно, на 3%. Захисних масок у більшості аптеках Тернополя на сьогодні немає. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Є декілька аптек, які мають наявності. Інформацію про тих, хто має в наявності маски, всі необхідні дезінфікуючі засоби, щодня буде оперативно отримувати на свою електронну скриньку відділ охорони здоров'я міської ради, який зразу буде розміщати цю інформацію на всіх сайтах, на всіх ресурсах, які є в Тернопільській міській раді, в засобах масової інформації, щоб тернополяни знали, де продається та чи інший засіб, де продається та маска чи інша, де вони можуть її купити. Власне, про забезпеченість медикаментами та засобами захисту ці лікарні, які визначили опорними, чи якесь ще додаткове обладнання прийшло за минулий тиждень, тому що саме так відтоді почали інтенсивніше готуватися до можливого проникнення коронавірусу до нашої області. Звичайно, як ми бачили з сюжету, дійсно в лікарні швидкої допомоги надзвичайно швидко зреагували. Міською владою було виділено додаткові кошти на забезпечення киснем, власне, боксом відділень і палати інтенсивної терапії. Для чого цей кисень, власне, потрібен? Це для підтримки організму? Для кисень, власне, необхідний для хворих з важким станом, в кого рівень кисню в крові падає, зменшується. Тому це потрібно, в боксованих відділеннях має бути обов'язково підведений кисень. Тобто це основний метод так званого лікування, так? Підтримки організму під час захворювання. Фактично можна сказати, що один з основних методів. Так.
так, і має бути обов'язково підведений до апаратів штучної вентиляції легень. Якщо говорити про додаткове обладнання, виділено так само кошти на апарат штучної вентиляції легень в сумі 800 тисяч гривень. І, власне, на наступному тижні буде проведено закупівля цього апарату. А також виділено додаткові кошти на забезпечення двох інфекційних відділень, як лікарні швидкої допомоги, а також дитячої міської комунальної лікарні для забезпечення засобів індивідуального захисту. Мова йде про маски, про респіратори, також про біокостюми для біозахисту комбінезонного типу, тобто, щоб працівники, які чергові працівники, медпрацівники, які будуть стикатися з такими в майбутньому, з такими пацієнтами, щоб були забезпечені засобами індивідуального захисту. Це для працівників, так? Тобто це так. Для медперсоналу. Що для звичайних тернополян, там, чи жителів області? Тому що я вчора особисто спробувала купити маску, в одній аптеці знайшла, вона вартує 17,50 на вчорашній день. Чи будуть додаткові поставки, кому це відомо, від кого це залежить, чи є інформація? Мабуть, ми не маємо ще такої інформації. Питання, звичайно, цікаве. Але ми ще раз хочемо наголосити про те, що маска – це не панацея. І, відповідно, маска дійсно необхідна лише людині хворій, медичним працівникам, які дійсно стикаються, відповідно, повинні мати якийсь певний захист. І, відповідно, маска найбільше потрібна тим, хто доглядає за хворими людьми. В інших ситуаціях ми говоримо про те, що, ну, звичайно, маски потрібні, але не, знаєте, в нас така панацея, що не скуповувати, не скуповувати, так, не скуповувати масово ті маски, тому що, ну, ми розуміємо, що маска, якщо її використовувати, вона також має певний свій термін, тобто кожних 3-4 години, якщо це здорова людина, і відповідно це хіба можна використовувати при великому скупченні людей. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день заборона великого скупчення людей, то відповідно... Ну і більше того, я хочу додати, що це питання не місцевого рівня, це взагалі загальнонаціональне державне питання. Тобто йде мова про відсутність масок на складах на, у постачальників. Ну, сьогодні було обмовлено на Кабміні про те, що були кошти виділені додаткові. Так, не зазначено, чи вони будуть спрямовані на придбання масок. Але до чого я це веду? Тому що на засіданні оперативного штабу було зазначено, що якщо буде зафіксовано перший випадок коронавірусу на території області чи громади, так, тут немає уточнень, то буде запроваджено на території громади масковий режим. Тому, власне, масковий режим – це було питання через те, де знайти ці маски, і чи мали би керівники установ та організацій забезпечувати своїх працівників. Чи це прописано? Так, це прописано, звісно. Це було так само вчора рішенням штабу. Було прописано всім керівникам організацій і установ, комунальних установ міста забезпечити масками, забезпечити своїх працівників. І, відповідно, йде зараз мова про те, що будемо просто шити марлеві пов'язки з марлі, звичайно. Організовувати підприємства для пошиття тої кількості, необхідної кількості масок, щоб забезпечити всіх працівників комунальних закладів. Вчора також на Раді церков рекомендували запровадити обмежувальні заходи, саме зменшити кількість та тривалість богослужінь. Подивимося, що з цього приводу каже архієпископ Нестор. Частина того, що рекомендують, зокрема, скоротити кількість і тривалість богослужінь, чи взагалі перестати певні богослужіння звершувати, чи закрити недільні школи, чи, зокрема, там причащати одноразовими ложечками з одразу стаканчиків, вони, звичайно, що неможливі для виконання, і церква, звичайно, не готова на такі речі йти. Разом з тим, церква вважає дуже правильним те, щоб звернутися до людей, інформувати їх про те все, що відбувається зараз в Україні, і закликати до пильності, до того, щоб люди, які відчувають симптоми захворювання або десь контактували з людьми, які можуть бути хворими на коронавірус, не приходити до храмів і залишатися вдома. Також церква буде закликати парафіян звернутися до сімейних лікарів, пройти відповідну перевірку і тести на стан здоров'я. Ну,
сьогодні на засіданні Кабінету міністрів України зазначили, що карантин передбачає закриття авіасполучень з деякими країнами та закриття більшої частини КПП, із 219 залишиться 49. Чи передбачені механізми у Тернополі та Тернопільській області щодо того, що ми будемо робити з людьми, які повертаються з Італії, скажімо так, чи з країн, де зафіксована велика кількість випадків коронавірусу? Так ми десь будемо моніторити міграційні дані таким чином, чи розраховувати на їхню свідомість? Ну, взагалі, для ті пацієнти, не пацієнти, а люди, які повертаються з країн, які визнані небезпечними по коронавірусу, так, якщо вони контактували з такими людьми, чи вони просто приїжджають з тих країн, у них має бути обов'язково самоізоляція шляхом звернення до свого сімейного лікаря. Ось, і 14 днів вони просто мають контролювати свою температуру тіла і перебувати на самоізоляції. Ну, температура тіла 37 – це вже сигнал для небезпеки звернення до лікаря? Ні, ну, це не сигнал. Тобто, перш за все, кожна ця людина, яка приїхала, вона має бути на телефонному зв'язку з сімейними лікарями, або, тому що ми бачимо і знаємо, що не всі люди ще заключили декларацію сімейними лікарями, то, відповідно, в такій ситуації потрібно просто в телефонному режимі зв'язуватися з лікувальним закладом, це я говорю про область, який є найближче розташований за місцем проживання. І таким чином просто в телефонному режимі людям розкажуть, якщо є, звичайно, потреба, і стан людини погіршується, відповідно, ці ситуації, тому що всякі є різні ситуації, тобто людина приїхала, вона може бути здорова, але цих протягом 14 днів людина може і захворіти. Відповідно, тоді вже медики оцінюють стан пацієнта, чи це є якесь гостре респіраторне захворювання, відповідно, включаючи повністю епіданамнез. Тобто тоді в подальшому проводяться ще додаткове опитування, таким чином, щоб спростувати або підтвердити, що це якийсь є ймовірний випадок. Також у місті працює телефон гарячої лінії, куди такі люди можуть звернутися, можуть зателефонувати, де вони поспілкуються з кваліфікованим спеціалістом, інфекціоністом, який надасть їм рекомендації щодо подальшого перебування чи госпіталізації, якщо в разі буде виникне така необхідність. Тобто тут ми розраховуємо цілковито на свідомість людей, які приїжджають із-за кордону і мали би себе самоізолювати, так, зателефонувати до свого лікаря. Я вам дякую, що були гостями нашої студії. Нагадую, що сьогодні ми говорили про карантин, який запровадив уряд від завтра, 12 березня, до 3 квітня. Наразі обмежувальні заходи прийняла і Тернопільська міська рада з сьогоднішнього дня. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре. До побачення. We'll be right back.